Сміттєва проблема на Хустщині набула неабияких масштабів. Купи непотребу можна побачити усюди, як у водоймах та лісах, так на придорожніх смугах та їх околицях. А що вже казати про несанкціоновані сміттєзвалища, які є майже в кожному населеному пункті району. Єдине паспортизоване сміттєзвалище знаходиться у Золотареві, і воно теж завалене відходами. Наразі його існування взагалі під питанням. Люди нарікають, що сюди звозять відходи з усіх усюд. Ми не можемо нічого тут зробити. Нашого сміття тут може 10%. Усьо везуть із усього району. Тут є і сторожі, і то, і всі. Ніхто нічого не може зробити. Дуже би ми його хотіли закрити. Ми живемо тут недалеко. Все все розносить. І ворони, і воздухом все розносить. І вже скоро в наших колодязях вода буде в та, що все тут змиває. Ми тут живемо близько, коло цих хрош. Пити не можуть. Йшли люди всі з села пити воду, а тепер вже не йде нікого пити. Ми вже водили в Хуст. Ото звозять із усіх сел, із Вільшана, із Нанкова, з усіх сел. І тут коло селої дорога. Тут дихати невозможно. Тут є наша земля. Одно, друге, води всі. Я вже два колодязя, чотири рази чистив. Актуальна сміттєва проблема призвела вже до блокади місцевими жителями тамтешнього сміттєзвалища. Проблема в тому, що всі сусідні села привозять мусор, плюс наше село мусор не утилізується. Дуже багато мусора, зараз бачите, залишки осталось, виходять на проїжджу частину. Треба щось, якусь проблему цю рішати з тим, щоб мусор відвести і більше сюди, щоб його не вивозили. Однак були й такі, які розуміють, що закриття сміттєзвалища проблему не вирішить, тому думки розділилися. Тут золотарівчани розділилися, одна частина дійсно хоче привести у порядок дане сміттєзвалище і закрити його. Інша частина, скажімо так, тих, хто не так близько проживає біля самого сміттєзвалища, виступає за те, щоб навести порядок, заборонити іншим мешканцям сусідніх населених пунктів заїздити сюди і викидати сміття, і продовжити роботу даного паспортизованого сміттєзвалища. Власне, ні закриття Золотарівського сміттєзвалища, ані наведення ладу на ньому і заборона викиду тут твердих побутових відходів з інших сіл не ліквідують сміттєву проблему. Вихід є, і це намагалися пояснити селянам керівники району, які зініціювали дану зустріч громади та влади. Питання піднімається правильно, але поки громада не зрозуміє, що не від рівня керівників району, області, села, це залежить, поки громада не зрозуміє, що це залежить від їх, тому що їхнє спільне рішення повинно бути направлено в якомусь правильному руслі. Маємо за мету з Юрієм Олексійовичем здійснити робочі візити у кожен населений пункт з тим, щоб підняти проблему і все ж таки, можливо, десь достукатися до якоїсь із громад, яка би пішла нам на зустріч, у тому плані, щоб дати дозвіл для будівництва сучасного заводу по переробці твердих побутових відходів, на якому залишали бося 20% відходів, органічних відходів, а все решта йшло би на сировинну переробку. Зрештою, вирішили локалізувати сміттєзвалище у короткі терміни.